насправді виявилося, що ще завдяки представникам цих чудових підприємств ми почали добувати більше газу, нафту, і щоб наше життя, наші і полтавців, і полтавські територіальні громади наближалися до рівня до життя, як у Гераслав. І, як сказав мій колега, дійсно, бюджет полтавської територіальної громади – це і податки від комплексу нафти і газу, від видобутку. Тому мене, як представника влади міської, найбільше все цікавить і завдяки вашим